Йому назавжди 25. У Вільнянську Запорізької області попрощалися із загиблим військовослужбовцем Віктором Дикушею. Олександра Тернова була першою вчителькою Віктора. Каже, він був допитливим, товариським та мав багато друзів. Він народився в Гуляйпільському районі, бо там мама його жила. Бо мама з татом привели за руку в перший клас. Веселогаївська загальноосвітня школа. Хороший хлопчик, завжди усміхнений. Дуже жалко зараз прощатися з ним, таким молодим. Він завжди після закінчення школи цікавився і приходив у школу. Віктор Дикуша до повномасштабної війни працював за кордоном, розповідає його родич Юрій Гурєєв. Повернувся в Україну він торік і пішов на фронт. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках. Приїхав вже коли були під Гуляйполем, тоді вже приїхав і пішов служити. А тоді за ним і мама, хороший був хлопець, хороший батько. Штурмовик, ну він взагалі був, якби розмінірували вони території, коли хлопці туди заходили. Він був і під Бахмутом, і під Авдіївкою, багато де був. Загинув Віктор Дикуша торік 30 грудня поблизу Кліщіївки Бахмутського району Донецької області. У нього залишилася дружина Катерина та дворічна донька Ліза, сказав Юрій Гурєєв. Попрощалися сьогодні у Вільнянську із військовослужбовцем Віталієм Адрувим, який загинув 29 грудня, виконуючи бойове завдання поблизу села Водяне Донецької області. Був доброю та відповідальною людиною. Так згадує про Віталія подруга родини загиблого бійця Тетяна Чуприна. Ми є близькими дуже друзями Віталія та його батьків. Віталій виріс на наших очах, кидався на допомогу всім, всіх хотів підтримати, всім хотів допомогти. На підприємствах працював, ростив доньку. 13 років. Дуже хороший батько був. І син. Він пішов на війну добровольцем в 23-му році. У 2004 році закінчив військовий ліцей «Захисник». У 2020 році закінчив Європейський університет за фахом менеджмент. Трудовий шлях його проходив на товаристві з обмеженою відповідальністю «РИТ», назад машинобудівний завод, а з 2009 року на ПАТ «Мотор Січ». 13 вересня 2023 року був військовим Збройних сил України, а саме солдат 2-го стрілецького батальйону 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.